Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про риболовлю у війну. Власне, скільки порушень патрульні виявили на водоймах Дніпропетровщини, а також про те, що наразі у нас закінчився нерест. І, власне, що за зміни нам сьогодні розкаже Василь Волков, начальник управління Держагентства рибного господарства у Дніпропетровській області. Пане Василь, я вас вітаю. Доброго дня. Ну що, яка наразі ситуація з риболовлею? Де можна ловити рибу, де не можна, чи можна взагалі? Дякую за запитання. Ну, на теперішній час наша держава працює і в стані воєнного, період воєнного стану. Тобто ці зміни, які на теперішній час є і по рибальству, є питання. На сьогоднішній день закінчився нерест на Дніпропетровській області, який можна підсумувати, що за період нереста не було ні коливань води, тобто віднерестилася рибоохоронна робота, проводилася і патрульною поліцією, рибоохоронним патрульом. На теперішній час можна сказати, що було проведено 476 рейдів за цей час. Тобто практично всі водосховища, частично там Каховка в нас в такому дуже такому воєнному стані. Тобто там відпрацювання було менше, тому що військові там і поліцейські, які допомагають нашим рибоохоронним патрулям. Було проведено 476 рейдів, з них виявлено 384 порушення було, з них по 85, чи це грубе порушення, це було 108. 81 – це ринкові, де на базарах наших в області продавали, це було 41 протокол. 85-3 – це заборонені міста, які були, ловили любителі, а також мешканці області, це було 165 протоколів. Збитки склали за цей час, за період нереста, 3 мільйона 160 тисяч. Це те, що по таксах і люди зробили порушення, їм насчитали. Штрафи було 15-16 тисяч. Риби було вилучено тонна 35. З нарядіалову, які незаконно стояли в водоймачах, 221. Транспортних засобів було, це і авто, і човни, 16. І 34 кримінальні справи, які передали на сьогоднішній день до суду. А кримінальні справи – це що може бути? Це ті справи, де були задержувані великі збитки. Тобто, показуємо водосховищу, там, от 116-126 тисяч, якщо більше, це переводиться в кримінальне, і поліція відкриває по 249 час перва за незаконне вилов біоресурсів. Ви казали, що на ринках також були рейди. Тобто ваша група виходила, виїжджала, перевіряла? Виходили, дивилися на період нереста. Тобто практично на сьогоднішній день по ринках виходили, тобто робили рейди із поліцією спільно. І на період нереста є заборона на вилов. Тільки можуть реалізацію займатися рибогосподарські підприємства, тобто рибхози, які працюють в аквакультурі. Тобто, якщо, наприклад, біля якогось супермаркету, там, в людному місці, ми бачили там чоловіків або жінок, які продають просто отак от рибу, це незаконно. Це незаконно. Незаконно. Должні бути або на ринку відведені міста, де проводиться продажа, вона повинна бути законна, продспоживслужба, тобто лабораторія, бивша є ветеринарна, яка займається цим питанням, вони повинні подивитися на неї, дати заключення, і тоді це все повинно бути законно. Скажіть, будь ласка, чи змінювалася ще саме такса на рибу? Чи вона тоді, як виросла? В жовтні, 21-му році було змінено такси за незаконний вилов. Тобто практично на сьогоднішній день
Якщо раніше той самий карась стоїв там 17 гривень, то на сьогоднішній день він 1581. Тобто практично 28 разів практично збільшились. По-друге, дійсно, на сьогоднішній день по судаку збільшились. Тобто є від 10 до 80 навіть, тобто, по видам. Тобто, в залежності, який від риби, такий і так. Ну, найбільш рідкісний, найдорожчий. На сьогоднішній день, так. Да, я не беру там червонокнижну, сітрову, які в нас є, ну, не в такій будемо, кількості, ну, попадається вже на Дніпропетровщині, водосховищі, то ті самі дорогі. А у нас такі от 1581 до 5200, грубо. Саме більше сом. Скажіть, будь ласка, от минув так десь півроку минуло, більше ніж півроку. Чи побачили ви, що рибалки менше почали все ж порушувати правила? Ну, або ж через війну взагалі зменшилась кількість любителів? Ну, дійсно, як воно є, на сьогоднішній день все-таки Україна в такому військовому стані, йде війна. І багато змін проходить і в рибній галузі теж. Я маю на виду по вилову, по браконьєрству уменшилось. То на сьогоднішній день люди теж розуміють, що ті самі браконьєри, які вже з ними розмовляють по-другому, і поліція, і штрафи великі, це все чуть-чуть встановлює. По любителям, були в період нереста, плюс ще було наказ про заборону використання суден, а також для вилову в області були розпорядження військової адміністрації. Тобто голова нашої, пан Резніченко, на сьогоднішній день є такий наказ, де забороняє і прогулочні, і всі ці питання. Я думаю, що на сайті їх теж обласної адміністрації є, ми викидали, люди ознайомлюються. Тобто на сьогоднішній день є чуть-чуть обмеження в цьому плані. А люди, ну, на одну удочку там буває, сидять, на сьогоднішній день ніяких питань немає. Тільки заборонено виход на водойма, на човнах. Власне, про вихід на воду. А чи зрозуміло, зараз все ж літо, люди полюбляють каяки, байдарки і так далі. Чи це входить до переліку виходу, ну, тих суден, чи ні? Ну, розпорядження не мінялося. Написали там, я знаю, скільки до відома, що користувачі там, організації всі громадські, ну, пишуть, я думаю, що на військову адміністрацію, це їхнє на сьогоднішній день питання. Вони надали розпорядження, вони відповідають. На сьогоднішній день тільки військові можуть прийняти це рішення. Потім по тих ситуаціях, які на області у нас. Ми діємо не більше, а частина, де взагалі воєнні дії проводяться, це Апостолівський, Криворізький і ті райони, і також Каховське водосховище. Там взагалі заборона виходить навіть з уточками. Ну, тобто, це ж безопасно. Для безпеки нашої, вірно? За безпеки треба почекати, буде перемога України, і будуть віддихати, і будуть наслаждатися. На рибали ми тоді все ще можна. Ну, треба дочекатися. Тобто, жизнь одна, її треба просто берегти і казати своїм близьким, що давайте почекаємо. Це не таке питання, яке несуще сильно. Але все ж ви казали, що попри таку заборону, все ж виловили тих, хто виходили на воду. Ну, так, да, є. В кожному, знаєте, війна війною, чи військовий стан. Ні, багато людей, які є заборонені міста. Тобто на період нереста є заборонені міста, які забороняються вилов. Тобто це нерестові участки, де люди сиділи, там і збитки, що дійсно це заборонені міста. А є люди, просто сиділи, ну, якісь порушення такі незначні, є усне порушення, тобто попередження. А також 85-3, де від 51 до 170 гривень. Воно і штрафи невеликі, ну, люди з розумінням зараз відносяться. Якщо в 2001 році було по 1,5 тисячі
порушень, то на сьогоднішній день 386. Це дійсно встановлює багато. Також сьогодні хотіла вас запитати, власне, може дасте кілька порад, аби риболовля була вдалою. Можливо, хтось ще ніколи не починав таке хобі і от збирається саме зараз, ну, коли всі нікуди не виїжджають, всі тут. Все ж виїжджають на природу і на риболовлю в тому числі, аби все пройшло добре. Першу чергу, треба дотримуватися закону. Це першу чергу. І дотримуватись на сьогоднішній день військових адміністрацій, які дають нам поради, а також розпорядження для роботи. Ми виконуємо не тільки, першу чергу виконуємо закон і військову адміністрацію. На сьогодні це саме головне, тому що ми дійсно працюємо в військовій стані. Ті рибалки, які хочуть почати, ви кажете, що порибачити чи вийти, отримати удовольствие, ну, є ставки, які там аквакультури або ще, вони надають платні або такі послуги для віддихаючих. На водосховищі, тобто людина має, згідно правил любительського спортивного рибальства, людина має право на удочки ловити не більше 3 кілограми. Тобто рекомендував би, щоб вони це розуміли. І все буде добре тоді. І рибоохоронний патруль буде тільки як допомогою розказувати і допомагати, щоб всіх питання, які будуть задавати. Добре, а якщо це Дніпро або інші річки, маленькі річечки в області, також можна ж рибалити вже так наразі? Ну, люди хочуть, Увичка, я розумію на сьогоднішній день. Ніхто не забороняє, тобто з берега ловлять і будуть ловити. Я розумію, які хочете, можна заборону, але ніхто не забороняє в березі біля себе там піймати 2-3 кілограми риби для того, щоб поїсти. Ми з розумінням відносимося. Або тому самому пожилому людину, яка вийшла там з удочкою і піймала два карася, ну, зрозуміло, що ніхто його не буде наказувати. І... Спасибо, що він вийшов. Пане Василь, а ви любите риболовлю? Ну, це професійно. Я закінчив рибопромисловий. І... Хто займається рибалкою, то й з вирощуванням, а я починав із з рибоводом, і це для мене не дуже так актуально, щоб сидіти з удочкою. Я, мабуть, вже забув, коли я сидів, год 20 це точно з удочкою. Ну, не виходить. І то й, знаєте, як приказка є, швець чи там без сапог. Так от і ми. Тобто і ми, виходить, що на сьогоднішній день, хай лучше люди радуються вони, які люблять сильно, хай віддихають. А ми будемо їм допомагати і розказувати. Випустили мій буклети, щоб можна було довідник рибалки повипускали, щоб можна люди з розумінням подивилися, там є який розмір ловити, на що можна ловити, коли можна ловити. Там є все теж наглядно і можна подивитися. І кожен з розумінням побачить. Давайте глядачам нагадаємо сайт або сторінку на Фейсбуці, де багато цієї інформації є. У нас практично можна зайти на Державне рибне агентство України, тобто на сайт, або на Дніпропетровський рибоохоронний патруль, де ми ведемо там і сторінку, і там всі є накази, інтерактивні карти є. Заборонені міста, тобто практично хто володіє на сьогоднішній день, чи є комп'ютер, то можна зайти на телефон, і там все повністю є. Там розписано, я не знаю, як вже до любої букви вже розписано, щоб люди зрозуміли і читали. Тож... Координати там є, все чітко, там все написано. І ще б хотів би сказати, що на сьогоднішній день по забороні ще розглядається військова адміністрація. Може, якісь будуть зміни до того першого наказу. Прямо зараз розглядається? Я думаю, що після з понеділка там ці питання, письма підготовили. Все. І любителі там є, я знаю, письма підготовлювали. Тобто є вірогідність, що можуть відмінити заборону? Можуть послабити.
послабити можуть. Тую, заборону тую, а послабити якісь режими, так як зробили наша Полтавська область і всі ближайші наші області, я думаю, що подивляться. В областях, в інших там немає такої заборони. Є, да. Вона була, ну і послабили чуть-чуть. Я думаю, а як вони її послабили? Розкажіть, будь ласка. Ну, виходять там на рибалку, там з лодки є, і ще якісь питання. Це кожна область наділена своїми повноваженнями глави обласних адміністрацій. На сьогоднішній день вони бачать, що Дніпропетровська область більш придатна в такому воєнні дії проводяться після того, як я не буду розказувати, що тут проходить. Ні, ну все ж будемо чекати рішення, це все робиться задля нашої зони безпеки, тільки для безпеки. В першу чергу це життя людини, це найважніше. Я думаю, що це рибалка, це на думку. Рибка почекає. Почекає, і вони потім будуть жити, радуватися, коли буде перемога України. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам обов'язково. Після перемоги відсвяткуємо, відрибалимо, все-все буде у нас, аби тільки... Так. І хотів би ще сказати, що все-таки праздник День рибалки є, хотів би в преддвір'ї праздника 9-10 у нас там День рибалки, хотів би від всіх привітати. Да, такий важкий час, але не забувайте, що рибалка – це отдих і життя в першу чергу. Дякую всім. Дякую вам, що знайшли час до нас сьогодні завітати. Я нагадую, що нашим гостем сьогодні був Василь Волков, начальник управління Держагентства рибного господарства у Дніпропетровській області. Говорили за риболовлю і, власне, скоро 9-10 числа, так, день рибалки. Дякую. Вас з наступаючим святом. Дякую. Вас теж. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Дякую, що нас дивилися.